В Україні 9. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. Ще 4 українським морякам, що перебувають в російському полоні, висунули остаточні звинувачення. 6 їх оголосять до вівторка. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив адвокат Микола Полозов. Загалом звинувачення в остаточній редакції висунули вже 18 морякам. Нагадаю, екіпажі 3 українських суден російські силовики захопили торік у листопаді поблизу Керченської протоки. Моряків заарештували за звинуваченням у начебто незаконному перетині кордону. Захоплені українці заявили слідству, що вони військовополонені, але їх такими не визнали. У Станично-Луганському районі на території лісництва сталося займання на загальній площі близько 20 гектарів. Вогонь не гасять, бо територія замінована. Під час обурювання місця пожежі стався вибух, внаслідок чого отримав контузію та поранення руки тракторист. Піротехніки проводять роботу по розмінуванню місцевості, працюють також 110 вогнеборців та 25 одиниць техніки. Арсенал зброї вилучили поліцейські на Донеччині. У місцевого жителя знайшли 8 гранат, майже півкілограма вибухівки, електродетонатор, пістолет, рушницю та понад сотню набоїв до різної зброї. Тепер зловмисникові світить до 7 років за ґратами. ЦВК зареєструвала вже 317 офіційних спостерігачів на позачергових парламентських виборах. А саме від 9 міжнародних організацій 310 спостерігачів і ще 7 від 2 іноземних держав. Про це повідомили у Центрвиборчкомі. Нагадаю, дочасні вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня. Правоохоронці під час виборчої кампанії дотримуватимуться політичного нейтралітету. Про це заявили у МВС. А також розглянуть усі скарги про порушення виборчого законодавства. Їх можна буде подати через веб-портал МВС України «Вибори-2019». Міністерство внутрішніх справ, так само як координовані ним структури, підтримують кожного кандидата народні депутати України і кожну політичну партію в частині реалізації ними свого конституційного права обирати і бути обраним. Ми не дозволимо нашим співробітникам десь відпрацьовувати в інтересах того чи іншого кандидата, того чи іншого, тієї чи іншої політичної партії в незаконний спосіб, здійснюючи, надаючи їм преференції. Обопільні економічні санкції, запроваджені між Росією та Україною, негативно позначились насамперед на українській промисловості. Про це співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заявив під час зустрічі з колективом Рубіжнянського картонно-тарного комбінату. Після запровадження торговельних санкцій підприємство опинилося в скрутному становищі, втративши 50% експорту. На думку політика, щоб розв'язати цю проблему, необхідно відкривати ринки з Росією. Прийняли санкції проти Росії, Росія прийняла санкції проти нас в ответ. І що вийшло? І підприємства такі, як ви, лишились ринку. А при цьому ми продаємо в Росію, як країна, товарів на 3,5 мільярда доларів. А покупаємо на 7,5 мільйонів. На 4,5 продаємо, на 7,5 покупаємо. Тобто ми із своєї економіки віддаємо їм 3 мільярда доларів. 7,5 мінус 4,5. І ми поїхали в Росію, говоримо прем'єр-міністру, давайте виравнюйте, давайте відкривайте російські ринки, тому що нам треба сотрудничати, тому що санкції більше ударили по нам. По Росії не так больно, у них економіка сильніша. Небезпечна переправа. Міст у селі Буштино на Закарпатті вже понад 10 років в аварійному стані. Але ним щодня проїжджають тисячі автомобілів. Чим це загрожує, з'ясувала Мар'яна Мартин. Ветеран, так називають жителі Тячівщини, єдиний автомобільний міст, який сполучає центральну дорогу Мукачево-Рогатин через річку Тереблю у Буштині. Його звели ще 1956 року. Міст протяжністю майже 200 метрів не раз руйнували стихії та ваговози. Металева конструкція заввишки 6 метрів вже давно проіржавіла. На дорожньому покритті помітне місце залому опори. Тут постійно утворюються ями. Вібрує, там яма посередині, ні пройти, ні проїхати. Так страшно, що робити. Від 2006 року міст визнали аварійним. Сьогодні не те, що їздити, навіть ходити по ньому небезпечно. Однак щодня тут проїжджають тисячі автомобілів. Об'їзда нема. Нема об'їзда. Сюди не можеш попасти ніяк.
Поряд з аварійним мостом вже понад 10 років будують новий. Новий міст вже побудували на 70% готовності, десь в ньому є, вкладені кошти в то, а ці кошти просто пропадають. А він на балансі облавтодора, гроші повинні виділятися з державного бюджету. До 2013-го виконали 90% запланованих робіт. З 24 мільйонів освоїли 22. Згодом фінансування припинили, а з ним і роботи. Цьогоріч у лютому кошти знову почали надходити. Однак добудувати міст так ніхто й не брався. З новими цінами, з новими розцінками ми відкоригували, подалися в експертизу, чекаємо експертного висновку і після цього будемо подавати, об'являти новий тендер. За підрахунками чиновників, станом на 2018 рік, щоб завершити роботи, необхідно було понад 20 мільйонів. Коли будуть робити, хіба якийсь поламається, то навіть тут будуть робити. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Понад мільйон гривень поцупили троє невідомих у киянина. Все сталося посеред дня у дворі житлового будинку. За словами постраждалого, щойно він зі своїм попутником припаркувався біля дому, як до машини підбігли троє чоловіків у масках, зробили один постріл, видерли з його рук сумку з грошима і втекли на автівці. Наразі грабіжників розшукує поліція, оголосили оперативний план «Сирена». 43 кілограми бурштину намагався нелегально вивезти з України громадянин Польщі. Чоловіка затримали в пункті пропуску Солотвино, що на кордоні з Румунією. Контрабанду прикордонники знайшли під час огляду автівки. Для цього довелося демонтувати частину обладнання легковика. Наразі правоохоронці встановлюють вартість дорогоцінного каміння. День без поліетиленових пакетів напередодні відзначили в Україні. У столиці влаштували акцію. Люди на каяках плавали Дніпром та збирали сміття. А в деяких супермаркетах з торгових залів повністю зникли всі пластикові пакети. Катерина Сривкова розкаже більше. Каяк, весло та коробка для сміття. Таке незвичне екіпірування в усіх, хто йде на воду. Многие люди даже наклониться не могут, да, для того, чтобы поднять то, что они бросили. Им тоже как бы неудобно. Поэтому это не вопрос удобности, это вопрос именно осознанности населения. Это люди говорят про экологичность, про прибирание, но мало кто это робить. Тому це якраз така акція, яка практична, щоб навчити і допомогти людям саме щось робити, не просто говорити. До акції долучилися майже 400 людей. Патрулювали Дніпро у пошуках сміття і знайшли чимало. Активісти здійснили 8 запливів Дніпром. Загалом назбирали кілька вантажівок непотребу. Не лишились осторонь і деякі столичні супермаркети. На цей день повністю відмовилися від пластикових пакетів та одноразових рукавичок. Скупитися у супермаркеті і при цьому обійтися без поліетилену цілком реально. На заміну звичайних пакетів тут пропонують ось такі паперові. А під час зважування етикетки можна наклеювати прямо на товар. Зазвичай такий супермаркет щодня використовує майже 20 тисяч одноразових пакетів. Розкладається такий непотріб більш ніж 200 років. Та й тоді, як вважають деякі науковці, поліетилен не зникає остаточно. Найгірше те, що вони з часом стають мікропластиком, потрапляють у нашу їжу, повітря, в наш організм, да, через воду, яку ми п'ємо. Проте у деяких відділах повністю відмовитися від пластику поки що не вдалося. Пока не знайдена альтернатива в некоторых отделах, это, например, мясная продукция, весовая и рыба, потому что бумага там, к сожалению, не подходит. И также еще не найдена альтернатива для сыпучих, это сахар, гречка, мука. Люди инициативу підтримали, навіть усупереч звичкам. Незвично то, что нельзя завязать, потому что на кассе она будет выпадать. Так удобно. Як в Європі. За словами керівників магазину, щоб відмовитися від використання пластикових пакетів не лише на один день, а назавжди, необхідно кілька років. Проте, запевняють, це цілком можливо. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Старовинний Львів дивує історією. У самісінькому центрі міста археологи розкопали цілий костел. Коли та де можна побачити унікальну знахідку, розкаже наша львівська кореспондентка Христина Гашенко. Львів, площа Галицька. На місці старого, добре знаного фонтану Кульбаба міськрада вирішила встановити сучасну так звану суху водойму. Коли почали демонтаж, під товстим шаром землі виявили костел 16 століття. Він зовсім маленький у вигляді такої каплички.
Тобто ми знаємо, що там щось під землею є. І цей костелик зображений недалеко від Галицької брами. Неподалік мурів костелу науковці натрапили на людські останки – 4 черепи та кістки. Припускають, тут був невеличкий цвинтар, де ховали священиків чи монахів. Але у 18 столітті кладовище разом з костелом тодішня австрійська влада розібрала. От маємо контур орієнтовно ями, де є перепоховані останки, які були порушені в кінці 18 століття при розбиранні храму. Наразі археологи розкопали лише східну частину споруди. Решта, підозрюють, може бути під сусідніми будівлями. Зокрема, під одним із навчальних корпусів університету «Львівська політехніка». В певних місцях, можливо, вдасться простежити цей фундамент і подивитися на цю планувальну структуру костелу. У Львівській міськраді припускають, після такої знахідки від ідеї сухого фонтану можуть відмовитися. Що тут встановлять, вирішуватимуть спільно з науковцями. Є багато людей, прихильників власне тої кульваби. Є також люди, котрі вважають, що повинна бути повернена Світязянка, тобто фонтан, який був перед війною тут. Очевидно, знайдуться ті, хто буде казати, давайте будемо експонувати фундаменти храму. Самі ж львів'яни неабияк зацікавилися новою знахідкою. Історію треба знати свою, тому хто не знає історії, це не знає майбутнього. Я думаю, всі ці речі треба досліджувати і знати їх ціну. Досліджувати знайдені останки беруться антропологи. Вони з'ясують, хто саме був похований в середмісті Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. У Мінську від вибуху салюту на День незалежності Білорусі загинула жінка. Ще кілька людей постраждали. Люди зібралися подивитися на святковий феєрверк, але на старті рвонули дві салютні установки. Глядачів поранило уламками, вибуховою хвилою повибивали шибки спорткомплексу. Що спричинило інцидент, поки невідомо. Військові, які організували салют, запевнили, що раніше вже використовували заряди з цієї партії. Через виверження вулкана Віталії загинув турист, його товариш поранений. Ще двоє відпочивальників опинилися в пастці через лаву, що стікає зі схилів. Вогняна гора раптово прокинулася на острові Стромболі. Після серії вибухів вулкан викинув стовп диму та потоки розжареної магми. Від попелу на острові спалахнуло кілька пожеж. У Литві оголошено режим надзвичайного стану через посуху. Це дозволить надати державну допомогу аграріям, які вже говорять про втрату половини врожаю. Окрім того, в низці річок майже не залишилось води. Це загрожує екосистемі країни, а також судноплавству. А на заході держави та в сусідній Латвії час від часу горять ліси. Загалом цей червень у Європі став найспекотнішим за всю історію метеоспостережень. Вчені пов'язують таку аномалію з глобальним потеплінням на планеті. У США згоріли 7 мільйонів літрів віскі. Пожежа спалахнула на складах у штаті Кентукі. Спочатку зайнялося в одному з ангарів. Звідти вогонь швидко перекинувся на інші сховища діжок з міцним напоєм. Рятувальники боролися з полум'ям цілу ніч і тільки вранці його локалізували. Причини пожежі поки невідомі. Втрати компанії сягають 300 мільйонів доларів. Танки поблизу Капітолійського пагорбу. До святкування Дня Незалежності Сполучених Штатів у Вашингтон доправили військову техніку. Парад бронемашин – цьогорічна новація від президента Дональда Трампа. Так він, мовляв, хоче відзначити внесок американського війська у встановлення державності США. Щоправда, ця ініціатива до вподоби не всім американцям. Багато хто вважає її марнотратством та самопіаром господаря Білого Дому. Ця військова техніка абсолютно неприйнятна на урочистостях 4 липня. Це національне, не політичне свято, а президент Трамп намагається його привласнити. Якщо чесно, то це не дуже відрізняється від того, що відбувається щороку. Завжди є великий концерт, грандіозні феєрверки, завжди багато виступів державних діячів. Думаю, цьогоріч просто буде більше уваги до святкування. У французьких Альпах під час екстремального спуску із засніженої вершини сотні велосипедистів зійшли з дистанції ледь не на старті. Спортсменів було так багато, що оминути того, хто впав, виявилося неможливо. На диво, тяжкотравмованих немає. Змагання називається «Пекельна гора». Його проводять щорічно. У каліфорнійському притулку для людей з деменцією пацієнтів розважає робот-цуцик. Хто вигадав забавку та як вона працює? Дивімося самі.
Він охоче лащиться, виконує команди і махає хвостом. Золотистий лабрадор Дженні – нова роботизована подружка мешканців каліфорнійського притулку для людей з деменцією. Вона тут частий гість, проходить тестування. У наших мешканців аж обличчя сяють, коли собачка заходить до кімнати. Вони люблять бавитися із цим песиком. Він грайливий і навіть відгукується, коли його кличуть. Так приємно бачити, як у пацієнтів покращується настрій. Вони усміхаються і розслабляються. Такого песика створив американський підприємець Том Стівенс. 2011 року в його мами діагностували хворобу Альцгеймера. Жінка не могла самотужки доглядати за своїм собакою, і улюбленця довелося в неї забрати. Ця сімейна драма надихнула чоловіка створити роботизованого пса. Він довго вивчав уподобання людей з деменцією та розладами пам'яті. Наша тестова модель оснащена сенсорами. Вона відчуває, де і як її торкаються. Може відрізнити простий дотик від прогладжування, знає, коли її тримають, коли несуть на руках. І якщо зараз ми її перевернемо, вона це добре зрозуміє. Здебільшого сенсори дозволяють їй визначити середовище і реагувати на нього так, якби це робив справжній пес. Дженні швидко завоювала серця мешканців притулку. Це так приємно. Думаю, якби я захотіла штучного собаку, то взяла б саме такого. Такий красунчик, неймовірно, спокійний, махає хвостиком. Дженні, ти хороша собачка. Тестова версія працює на батарейках. Наступні прототипи розробник сподівається оснастити бездротовим живленням. Найпевніше, такі чотирилапі друзі з'являться в продажу вже наступного року. Орієнтовна вартість – $450. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Нові мешканці з'явилися в заповіднику котячих у британському графстві Кент. Там народилося двійко малят снігового Барса. Це перше потомство самиці Лайли і самця Ярка. Попри побоювання доглядачів, самка з перших днів показала себе як бездоганна мама. Під її пильним наглядом двомісячні дитинчата охоче бавляться просто неба. Ці малята дуже різні. Один відчайдуха, інший трохи сором'язливий. Вони добре набирають вагу і прекрасно розвиваються. Один більше грається, інший їсть і спить. Але в обох хороші показники в розвитку. У Таїланді офіційно з'явився улюбленець нації. Такий статус присвоїли п'ятимісячному дитинчатці Дюгоня – це морський савець. Маленьку осиротілу самку на ім'я Маріум доглядають зоозахисники. Крихітка охоче взаємодіє з людьми. Маріум любить обійматися, фото та відео з нею швидко стали популярними в інтернеті. Дюгони вважають вразливим видом, виловлювати їх заборонено. Таким видався ранок четверга. О 12:00 зустрічайте Олександра Васильченка. Я прощаюся до завтра. Вдалого вам дня!